Днем на площі зірок засяяла Тіна Кароль. Відкриття зірки співачки було приурочено до виходу нового альбому «Найти своїх». Попри те, що Кароль вже 15 років на сцені, вона й досі ще не звикла до нагород. Не соромлюсь, а сором'язливо себе відчуваю, коли нагороджують або ще щось. Я вважаю, просто це вже як кінечний результат великої праці титанічної. Дякую. А це ще сталося в день народження моєї мами. То я думаю, що сьогодні я їй принесу цю нагороду, скажу, що це для неї. А для зіркового шляху Тіна Кароль дала ексклюзивне інтерв'ю, поділившись своїми родинними секретами і традиціями. Я зараз буду вас дивувати. Який телефонний дзвінок перевернув життя співачки? Я пам'ятаю, що за годину я так схудла на кілограмів 5, напевно. Та що псує зірці настрій? Ви часто плачете і від чого? Я дозволяю собі плакати. Найвідвертішу рубрику «Кава з перцем» із Тіною Кароль. Дивіться вже незабаром тільки у програмі «Зірковий шлях».